Всім привіт. Привіт. Останній день літа, вийшли половити амура і товстолоба. Амура будемо ловити на ферментовану кукурузу, а товстолоба на саморобний техлопланктон. Ну, саморобний і є ще магазинний від Molitrix. Ось такий. Сьогодні буду на товстолоба рибалити як на поплавочні оснастки, так і на донні. Донну оснасть на товстолоба. Технопланктон робив по такому рецепту. Для того, щоб нам зробити ось такий технопланктон, нам знадобиться борошно кукурудзяне, борошно горохове, сухе молоко. Технопланктон буду робити ось такій формі. Посилання, де її купити, залишу в описі. Відбираємо 25 грам кукурудзяного борошна, 25 грам горохового борошна, 25 грам сухого молока і 25 грам паніровочних сухарів. Але спочатку я їх подрібню в кофемолці. У нас виходить рівно 100 грам. Перемішаємо. Ставимо підігріватись мікрохвильовку на 30 секунд. І гарячу суміш засипаємо в форму. Ось така лійка з 5-літрової пляшки. Засипаємо. Трубкою від домкрату легенько втрамбую. Ставимо шток і пресуємо домкратом 20 тонн. Як зробити такий прес, є відео на каналі. Посилання залишу в описі. Дістаємо нижню частину. Резиновим молотком робимо удар по штокові. Все, планктончик готовий. Оснастка на товстолоба в мене доволі проста. Скользящий груз на 40 грамів. Тут стопорок, відрізок флюорокарбону 40 см і тремпель. По цьому флюорокарбону скользить поплавець. Заряджаємо наш планктон саморобний. Оснащаю одним гачком довжиною повідка 12 см. Оснащаю в нижній частині. Так працює саме краще. Ух, гачки гострі. Гачки Гамакацу 6 номеру. На гачок одіваю пуфик. Не пінопласт. Пуф він набирає потім водички і гачок так і в нижній частині розміщений. Але товстолобу так легше його всмоктувати. Дві снасті я закину на поплавок і дві в мене буде донних на товстолобу. Донна снасть на товстолоба, це той же макушатник з прошлого відео. Груз 110 грамів. На такому вертлюжку з великим кільцем, щоб був скользящий. Відрізок нитки 40 см. З однієї сторони петля, з іншої теж петля. Беремо планктон, заводимо гачок для бойлів. Заводимо в петлю і виводимо. Одягаємо пінопласт на гачок. Гачок повинен спливати доверху. Тобто ось так у нас буде снасть стояти на дні з грузом.
Гачок повинен ось так бути. Ось так легенько планком і закидую. Вудлище в мене Brain Apex, катушки також. Посилання на них, де купував, залишу в описі. Так, і закидаємо другу снасть, таку ж. Снасть на Амура в мене та, що і з планктоном, лише я його не ставив, тільки лише грузило. І повідець з попапом, 10 мм, кукурудза, плаваючий, від Баунті. Він прям такий дуже плаваючий, він піднімає гачка дуже високо. Я тут грузив дробинкою невеличкою, десь пів грама, щоб ось так стояв. Ось так повинен повідок стояти. Дробинка на дні, а гачок плаває. Наживка в мене буде ферментована кукурудза. Пересипаю жареною макухою, щоб забрати лишню вологу. ПВА пакет розриваю до половини, поміщаю грузило, повідок лишається зовні і додаю кукурузки, трамбую. Ці кінчики, що залишились, зав'язую. ПВА в воді дуже швидко розчиняється, там за хвилинку максимум. А гачок чіпляю так збоку. Ось і все, закидую. На... Це, кажись, на мою, да? На мій планктон. Маша, по подсаку? Да, подсака, Юля. Подсака. А в нас шикарна подсака. Нова подсака. Самі хейтерські коментарі на моєму каналі, да? Скільки? Сотні на рік. З приводу подсаки. Ви мене вговорили. Підсака Brain, голова. А ручка в мене від Каперлана, мого старого підсака. Оба. Є. Перший. Дивіться, який класний. Фух. О, класний який. Срібний. Це срібний товстолобик. Він дуже великих розмірів не росте. І клюнув відразу на мій планктон. Саморобний. За верхню губу.
Перший є. А ти що, подиви, як клює. Катушка, бачила, робила жик-жмик? Бачила, Паша, давай бігом, тікає. Та диви, як воно прикольно клює. О, ти ти сюди, диви, а! Класні ж звуки. Мені так подобається цей перший старт у столоба, такі сильні. Диви, що робить. Вперся. Бачила, куди пішов? Він зараз нам всі вудки перепутає. Бачу, бачу. Буду його видирати. Ну да. Ох, краш-тест вудкам. Що це тут? Тут-ку. Давай. Я дуже так піднімаю, бо там голова хлюпінька того підсака. Ой, ти куди? Це то у нас підсак був надійний. Акуратно. Теж гарненький, диви, який красень. Шикарні. Ах, диви, який сильний. Шикарні срібні товстолоби. Диви, губу розсік. Цього вже прийдеться додому взяти. Угу. Цей взяв на планктон від Moditrix. Динаміт. Знову пішов на ті снасті. Та я таку, давай на... На цю снасть пішов, на нас. Ну то одна, то не страшно. Давай я отак на арапа. Та це ще остатрим. Ух, тьоханий бабай. Ну так, да, це і подсакує трохи швидше брати, що вона широка. Блін, водні процедури. Берег обривистий. Двійки гарні, всі як один. Відчепився, так? Да? Так. Да. Повезло. Бо був вже посад. На мою взяв. На мій планктончик. Відчепи, будь ласка, мені цього, Саш. Так. Да. І отако сюди проведи. Все, дякую. Десь 3 кілограми. Класавчик. Планктона по цьому рецепту вистачає приблизно на 2 години. Це за 2 години вимивається ось так. Ось такого. По собівартості такий брикет обійшовся мені 5 гривень 55 копійок. Це з урахуванням доставки. Замовляв через пром по новій пошті. Горохове борошно.
У нас його немає в продажу. А в АТБ купував кукурудзяне. В ветеринарній аптеці купував сухе молоко. У дочки клюнув товстолобик. Я їй тут окремо дві вудки закинув. І є. Така, ти дав її саму якусь? Так, сама погана вудка. Це ще моя стара-стара навігатор. 360. Там катушка вже полумертва. Хто тебе де? А собі добрі вудки взяв, так? Да? От папа. Да, папа. Вредний папа. Давай я тобі підтягну. Ань, давай, бо воно відходить. Боже, ти там три риби чи що, я не розумію. Там виходить, він завів на... А ти, щоб Ганя в четверту не завела. На дві снасті завів то столоб. А адреналіна... Диви, скільки там тих поплавків. Давай. Давай. Ого, то там три поплавки чи що? Ну так. Да. Він вже зав'ю. Диви, все в кучу змішав. Ого, ну тут добре йде. Диви, Аню, диви який. Кляло. Вітаю тебе. Ох, відпехується. То я то думаю, це то столоба і три снасті ще тягнути. Це дишка, да, доці? Я думаю, три риби чи це скотів. Ух. Поклевочка. Бачила? Ага, пішло. Ого. Де повел. Так, я не хочу тут купати. Наче спокійний. Умилась? Умилася, Паша. Диви, він тихенько-тихенько йшов і поняв. Ага. Газулі дає від Юлі. Давай, Юля, давай! Бур, дає газулі які. Ладно, ладно, нехай трохи вмориться. Давай, йди сюди. І є. Не, диви, пацака де ж, да?
На молі трікс взяв, бачу. Динаміт. Сьогодні обидва планктони, мій саморобний і цей, ловлять. Всі як один, десь під 3 кіло. Гарні товстолобики. Кому треба такі снасті на товстолоба і сигналізатор клювання трясогузка, посилання на мою сторінку в OLX залишу в описі. А на цьому, думаю, все. Ми вже сьогодні добре половили, відірвались. На донку взагалі ні єдиної покльовки не було. Що на амура, що на товстолоба. Хоча раніше я ловив на донку товстолоба тут. Сьогодні не той настрій. Так, і подивимося улов наш. Спочатку кинув туди, а тепер достаємо. От, диви, пісак тікає. Луги робить. Ого! Так, підняти поки не можу. Опа. Скільки рибки наловили. Ух, скільки вас. Подиви, які класні. Шість штук. А впустили скільки, так? Та, так, зійшло. Ну нічого, більше виростити. Які гарні. Ага. Навіть дитина по наша викинула. Перша її товстолобина. Ага. Оцього одного товстолобика з розірваною губою беремо собі. А то відпускаємо. Поки я відпускав тих товстолобиків, клюнув ще один. На мою снасть. Ну, на мій планктон. Під вечір навпаки, да, клюв пішов. І відразу відпускаємо назад. Пішов. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, коментарем, підпискою на канал. Дякую за перегляд. Пока-пока.